Всім привіт! Ви на каналі Комфі. За назвою бутербродниця або, як інакше, сендвічниця, не ховається жодних секретів. Це буквально невеликий кухонний гаджет для приготування гарячих бутербродів. Але все ж є деякі нюанси, про які варто дізнатися ще на етапі вибору моделі. Давайте розберемось. Почнемо з головного. Принцип роботи дуже простий. Між двома пластинами закладається хліб з будь-якою начинкою. Пластини нагріваються, хліб підсмажується одночасно з обох сторін. І вуаля, за декілька хвилин гарячий соковитий перекус уже на вашій тарілці. Найпростіші бюджетні сендвічниці забезпечать вас бутербродами, тоді як більш функціональні можуть запропонувати цілий перелік страв. Завдяки набору змінних пластин у комплекті вони однаково вдало приготують вафлі, кекси, печиво, горішки, омлети або овочі. Вибір на будь-який смак. Звичайно, такі пристрої будуть коштувати дорожче, але тут же орієнтуйтесь на конкретно ваші потреби. Розповім вам про характеристики, які є найголовніші, а їх є три – потужність, місткість та форма пластин. З потужністю все просто. Чим вищий показник, тим швидше ви отримаєте свою добре просмажену їжу. 600-700 Вт маркують слабеньку бутербродницю. 700-800 Вт – це вже середній варіант, а 900 та більше – вже досить потужний. Загалом рекомендую обрати середній показник, але майте на увазі, що у практиці різниця у часі приготування страви виходить зовсім не суттєва. Щодо місткості, то вже теж доволі однозначно. Найменші гаджети вміщують 1-2 бутерброди за раз. Середні 4, а великі 8-7. Перших, відповідно, вистачить для одинака, а найбільші легко нагодують цілу родину. Зверніть увагу на такий цікавий момент. Щодо покупки потрібно розуміти, який хліб ви збираєтесь купувати для бутербродів. Здивовані? Справа у формі пластин. Найчастіше зустрічаються квадратні, розраховані на товстий хліб. Бутерброди з них вийдуть або квадратні, або трикутні. Якщо ж ви надаєте перевагу звичайним батонам і не бажаєте це змінювати, можна знайти напівкруглі форми або ж форми без поділу на відділення. Вона дозволить приготувати будь-який тип хлібу. Коли з головними характеристиками визначилися, час звернути увагу на менш важливі для комфортного та безпечного користування деталі, наприклад, матеріали корпуса. Він може бути або металевий, або пластиковий. Особливої різниці між ними немає. Металеві прилади зазвичай важать більше, вони міцніші, але ж також коштують дорожче. Пластик трохи дешевший, але слідкуйте, щоб він був достатньо товстим та не мав різкого запаху пластмаси. Додатковим плюсом будуть теплоізоляційні матеріали на корпусі та гумові вставки на ручках та підставці. Захист корпусу вбереже вас від випадкових опіків, а гума забезпечить більшу стійкість на поверхні. Матеріал пластин завжди метал і краще, якщо з антипригарним покриттям. Воно дозволить смажити навіть без використання масла. Додатково скажу, між змінними пластинами та вбудованими однозначно краще обрати перші, адже їх можна легко зняти для очищення та миття. Такий варіант зустрічається у мультифункціональних приладах, про які ми вже говорили раніше. Їх же складно уявити без ще однієї корисної функції – регулятор ступеня підсмаження. Пояснення просте. Страви на грилі, наприклад, потребують значно вищих температур, ніж бельгійські вафлі. Але і зазвичай бутерброди деколи хочеться просто розігріти, а не смажити до скоринки. На відміну від регулятора, індикатор нагріву та готовності можна знайти чи не в кожній сендвічниці. Це звуковий або світловий сигнал, який повідомить вас про вімкнення або вимкнення приладу, готовності їжі тощо. У дорожчих моделях відповідна інформація може виводитись на дисплей. Наявність таймера також є ознакою порівняно дорожчих моделей. Він дозволяє закласти час на приготування страви та автоматично відключити нагрів у заданий момент. До речі, про нагрів. Рекомендую звернути увагу на опцію захисту від перегріву. Вона автоматично вимкне прилад, якщо температура досягне максимального значення. Таким вкладом у безпеку однозначно нехтувати не варто. Блокатор панелей. Ще одна додаткова гарантія від пов'язаних з високими температурами проблем, але вже не для бутербродниці, а для вас. Такий замок не допустить випадкового відкриття під час приготування їжі, і відповідно ви не зможете випадково торкнутися гарячих пластин. Інші функції, такі як розморозка, одностороннє підсмаження або автоматичне центрування, однозначно можна назвати дуже специфічним, тому їх варто розглядати тільки, якщо ви точно впевнені, що вони вам потрібні. На цьому все. Як і завжди, аналізуйте свої потреби і обирайте гаджет, який ідеально вас задовольнить. З вами був я, Ігор. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!